Про виклики, перед якими постали українські аграрії, нові ринки та угоди, поговоримо з Дмитром Соломчуком, народним депутатом, членом комітету з питань аграрної та земельної політики Верховної Ради. Пане Дмитре, я вас вітаю, слава Україні! Я вам слава, найкраще вітання з Рівненщини. Пане Дмитре, з українських портів от вийшов п'ятий караван із агропродукцією. Про які обсяги взагалі от можна зараз говорити? Ну, ми маємо вийти і плануємо вийти на обсяг 3 мільйона тонн через 3 ПТА. Зараз все рівно якби відбувається такий ще тестовому режимі експорт, тому що потрібно налагодити як відвантаження, як те, щоб вчасно якби підходили кораблі. І головне, щоб була безпека, щоб гарантовані безпекові всі моменти від Туреччини і ООН виконувалися. І для нас це дуже важливо, тому що потрібно, по-перше, експортувати зерно, яке вже майже рік лежить в портах на південних регіонах, щоб їх звільнити і аграрії свіжу продукцію змогли постачати до портів та експортувати. Тому що все-таки у нас і залишки з минулорічного сезону на початок розблокування портів були біля 18 мільйонів тонн. І ми біля 6,5 мільйонів тонн зберемо мінімум в цьому сезоні. І аграріям потрібні кошти, щоб розпочинати вже посівну озимих культур на наступний рік, щоб був хліб в наступному році. Тому що, в принципі, хліб печеться з озимої пшениці, та щоб виплати здійснити пайовикам. У нас 8 мільйонів пайовиків, 8 мільйонів сімей мають отримати кошти. Це якби дуже важливо. І, по-друге, Україна є такий, має статус самонадійного постачальника сільськогосподарської продукції в світі. Тому що навіть коли був COVID-19, багато країн зупинили експорт. Наша позиція, як президента позиція, Верховної Ради позиції, бізнесу позиція була: постачати потрібно, забезпечувати потрібно, не можна маніпулювати хлібом, як це робить Росія, як це вони маніпулюють і газом, і нафтою, і хлібом, чим тільки можуть. В демократичному вільному світі такого не має бути. Ми маємо себе показувати як порядними, надійними виробниками і надійними постачальниками. Ну от, власне, ми не могли імпортувати, експортувати зерно майже півроку через активні бойові дії, обстріли Одеси і взагалі Чорноморського басейну. Власне, як ви вважаєте, чи встигнемо ми зараз ось все експортувати? Ні, ну чому не могли? Ми багато налагодили експорт. Я маю на увазі, через море не могли експортувати. Так, через море не могли. Дивіться, ми дійшли вже до 2,5 мільйона тонн експорту сухопутнім шляхом, хоча він, зрозуміло, вартує дорожче, і аграріям більше потрібно витрачати на логістику. Аграрії недоотримують кошти, і це погано. Зараз маємо налагодити, я думаю, що налагодиться от експорт по морю мінімум 3 мільйона тонн. Зрозуміло, хочеться досягти цифри 5 мільйонів тонн, будемо над цим працювати максимально. Тоді на агробізнесі, дивіться, от будь-який час, будь-який період тяжкий, тримається вся країна. Тому що це хліб і будь-яка продукти взагалі, це самий реалізуємий, самий популярний товар у світі, який оплачується. Але, на жаль, через, кажу, війну, і аграрії не отримують кошти, я тут хвилююсь більше за те, щоб от посівна відбулася у зимних культур, яка розпочнеться там буквально через 10-14 днів. Це саме важливе. Тому що тоді світ буде мати реальну катастрофу у 23-му році. Ми себе забезпечимо, тому що для нашого споживання повністю всього вистачить. Для України, для українського хліба, для українського батона, булочок, макаронів, муки. Для нас повністю вистачить. Для тваринницького комплексу, нашої продукції вистачає. Але все-таки ми маємо бути лідерами в світі по поставкам сільськогосподарської продукції. Пане Дмитре, от дуже дивна історія з першим суховантажем Разоні, який вийшов після підписання угод, і в тому, що Ліван відмовився
від нашого зерна. І видання Middle East Eye пише, що вантаж вже знайшов свого покупця, власне, в Туреччині. Щодо Лівану, там поставили свій, пояснили свій вчинок, начебто, зниженням якості цього зерна. Тому що його дуже довго зберігали. Чи справді от причина саме в цьому? Які подробиці вам цієї історії відомі? Я думаю, що вони просто закупили десь тимчасово в іншому місці, не було де вивантажувати. Але проблем за реалізацією, коли зерно завантажене вже на кораблі, взагалі немає. На любу партію є дуже багато покупців. Якщо Ліван не схотів, захочуть інші покупці з інших країн. Тут я взагалі в цьому проблеми не бачу. Не хочуть вони сьогодні, сьогодні захочуть інші. Пане Дмитрі, от посол України в Лівані Ігор Осташ говорить про схеми, якими от користується Росія, аби продавати наше крадене зерно, яке вони забирають на окупованих територіях. І він переконаний, що перевезенням краденого збіжжя займається 87 судів. Що вам відомо про це? І чи можна взагалі якось блокувати продаж нашого зерна за кордоном? Ну, поки що всі кораблі, які виходили з Крима, з підтвердженими фактами, що зерно автомобільними шляхами вивозили з наших територій, там Запорізької області, з Херсонської області, Луганської, Донецької, всі ці кораблі були арештовані десь в акваторіях, ну, різних країн. А те, що, на жаль, втрачають аграрії, потрібно все фіксувати, як і техніку фіксувати, так само зерно, здійснювати експертизу, щоб в кожного аграрія була бумага на це і для подальшої компенсації. Це саме важливо, щоб наші аграрії за втрачене отримали кошти. Ви сказали, що в цьому році у нас не буде, власне, проблем зі збіжжям. А на які обсяги взагалі розраховуєте? Ну, я думаю, що мінімум буде 65 мільйонів тонн. Постачання жнива не завершились. От Західна Україна, якщо взяти, от розпочались, вчора ще були жнива, а сьогодні розпочались дощі по всій території Західної України. У нас ще й пшениці не змолочена відсотків 30. Ще в людей і ячмінь багатьох стоїть, овес стоїть, гречка повністю стоїть. Тобто після цього почнуться осінні жнива, там соя, кукурудза, соняшник. Тобто, але я думаю, що мінімум 65 мільйонів тонн у нас буде. Ми споживаємо максимум 20 мільйонів тонн за рік, як люди, так і на комбікармат Варницький комплекс України. Я от бачу, що ви зараз знаходитесь біля елеватора. І коли я спілкувався з Олександром Кубраковим, міністром інфраструктури, він сказав, що європейські країни будуть нам допомагати будувати елеватори для того, щоб ми могли зберігати наше збіжжя. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам про це? От як взагалі зараз розвивається це? Чи почали будувати? Ну, це не елеватор, це склад. Як ви знаєте, запущена така програма «Жнива перемоги» спільно з Говардом Баффетом, який надав комбайни. Ми безкоштовно їздимо зараз, допомагаємо збирати пшеницю фермерам на безкоштовній основі. А сьогодні, так як пішов дощ, то іде там на території підготовка комбайнів, змазка, там чистимо, готовимо техніку вже на посівну. І так в складі порядки наводимо, допомагаємо. Вільний міжсесійний час. А щодо зберігання зерна, по-перше, нам фонди, як приватні, так і урядові, в першу чергу американські, вже будуть надавати агромішки для зберігання, 200 тонні зерна. Вони будуть розподілені серед господарств, щоб можна було зберігати, там в них можна зберігати до 24 місяців. А далі мова буде йти вже за будівництво, більш, ну, капітальне, можна так сказати, будівництво. Цей рік зараз, от вересні, жовтні місяці, надійде достатня кількість мішків для довгого, навіть так сказати, зберігання зерна, кукурудзи, силоса для тваринницького комплексу. І виробництво там Канади, виробництво США дуже якісні. Пане Дмитрі, я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поспілкуватися з нами. Гарного вам дня.
Це був Дмитро Соломчук, народний депутат України, член комітету з питань аграрної та земельної політики.